2000 доз вакцини від сказу «Верораб» французького виробництва. Такий гуманітарний вантаж вартістю понад 2 200 000 гривень прибув з Угорщини у рамках програми співпраці «Сабулч», «Сатмар-Берег» і Закарпатської областей. Це урядова програма співробітництва, триває вже 5 років. І це фактично останній рік, що привозимо допомогу. 5 років тому ми отримали запит щодо нестачі вакцин у Закарпатті, зокрема для дітей. Ясно, що це не тільки для закарпатських угорців, а для всіх краян, незалежно від національності. Крім того, бачили, що багато батьків проти вакцинації. І ми хотіли, щоб вони переосмислили і допомогти у цьому плані. Гуманітарний вантаж на українсько-угорському кордоні зустрічали представники Закарпатської ОДА. Від імені обласної державної адміністрації подякувати нашим угорським партнерам за постійну підтримку гуманітарну, особливо у сфері охорони здоров'я. Дякую Генеральному консульству за організацію сьогоднішнього мероприятия. Ця вакцина є специфічна, вона фактично може бути з лікувальною або профілактичною метою для попередження або лікування виявлення випадків сказу. Сказ – це така хвороба, яка передається фактично джерелом, є дикі тварини, тварини там собаки, лисиці, єнотоподібні тварини. Після митних процедур вакцину передадуть представники Червоного Хреста. Як партнер Департаменту охорони здоров'я – обласні інфекційні лікарні, а далі розподілять між медзакладами краю. Відправляється у спеціалізоване приміщення обласної санепідемстанції, де відповідні рефрижератори, тому що має зберігатися температурний ланцюжок, режим, і там буде вивантаження. Подальшому зобов'язується, згідно поданого нам листа, розподілити серед лікувальних установ Закарпатської області. І вже відповідно використовуватиметься за потреби, якщо таке виникнуть такі потреби у мешканців Закарпатської області. Вакцина повністю йде безкоштовно, як і всі вакцини, які отримує Червоний Хрест, і вся допомога, яка отримує, і передається наступним утримувачам, уже фахівцям, які нею будуть безпосередньо займатися. Угорські партнери вже отримали запит від Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА на 2021 рік, тож незабаром будуть реалізовані й інші гуманітарні місії.